Можна знайти моральне виправдання якимось злочинам, можна говорити про благі наміри чи вагомі мотиви того чи іншого правопорушника. Та є злочини, які виправдати ніяк не можна, адже вкрасти їжу, аби не померти з голоду, чи не розрахувати сили при самообороні – це не те саме, що пограбувати людину чи продавати наркотики. І саме з новини про наркотики розпочну сьогоднішній огляд. Історія бере свій початок на Харківщині, власне там знаходить і свій фінал. У поліції кажуть, викрили злочинну групу наркодилерів, що продавали наркотики по всій області. Базою, або, як кажуть правоохоронці, осередком організації був нічний клуб в обласному центрі. Що вразило мене найбільше? Коли правоохоронці почали слідкувати за ділками, з'ясували, що організаторів як мінімум двоє. При цьому один з них – діючий поліцейський, інший – співвласник нічного клубу, де й організувався наркобізнес. Зібравши достатньо доказів, поліцейські взяли групу затримання та навідалися в гості до підозрюваних. Ті таким відвідувачам, як кажучи, не зраділи. Дивимось. За голосною музикою і блимаючим світлом відвідувачі не одразу навіть помітили поліцейських, і це, схоже, було тільки на користь. Група затримання швидко дісталася до тих, кого шукала, і на підозрюваних одягли кайданки. А далі все за планом – обшуки, вилучення наркотиків, чорної бухгалтерії, мобільних телефонів. Обом підозрюваним вже оголосили підозру, якщо вину доведуть, а в поліції переконують, доказів достатньо, то їхній колега у званні лейтенант втратить не тільки свої негенеральські, однак все ж погони, але й свободу. Наступні в моїй історії будуть перебірливі автовикрадачі. Не секрет, що на чорному ринку час від часу зростає попит на певні марки машин. То Мазди крадуть, то Лексуси десятками з вулиць зникають в гаражах автовикрадачів. Мої герої спеціалізувалися на двох марках – крали, переважно Kia та Hyundai. У поліції вже знайшли та затримали тріо підозрюваних. Троє місцевих жителів, мешканці Київської області, організувалися для проведення зухвалих злочинів, таких як викрадення авто. Нами було виявлено 15 кузовів від автомобілів іноземного виробництва. Діяли чоловіки, як кажуть в самій поліції, зухвало, як написали в офіційному повідомленні, думаючи, що уникнуть покарання. До слова, експерти-кримінологи кажуть, що жоден злочинець, ідучи на злочин, не думає і не вірить в те, що його затримують. У поліції кажуть, чоловіки причетні принаймні до викрадення 19 машин, які вони потім розбирали і перепродавали по запчастинах. Нині поліцейські перевіряють, чи не пропустили вони ненароком ще якихось злочинів цієї трійці. Далі про ДТП. Трагічна автопригода сталася на Тернопільщині. В селі Байківці біля автозаправки не роз'їхалися «Опель» та «БМВ». На жаль, пасажир з «Опеля» після ДТП не вижив. Помер в кареті швидкої по дорозі в лікарню. В поліції проводять розслідування. Ось що кажуть про автопригоду. Водій автомобіля «Опель Комбо», який припаркувався з правої сторони дороги, вирішив змінити напрямок руху, повернути ліворуч в напрямку міста Тернополя. Таким чином, порушуючи правила дорожнього руху, оскільки він мав пересікти двійну сплошну лінію. Не дотримуючи цих правил, він зробив цей маневр. Власне, по зустрічній полосі в цей момент їхало два автомобіля BMW. Один з водіїв встиг уникнути зіткнення, інший – ні. Відбувся страшний удар, що призвів до трагічних наслідків. Розслідування справи ще триває. І наостанок новина з кримінальної столиці України – Одеси. Принаймні так про це місто говорить міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Отже, сталося все в Суворівському районі Одеси. Почалося з того, що місцевому мешканцю подзвонив знайомий та запропонував випити. Чоловік погодився, та знайомий приїхав не сам, а ще з двома незнайомцями. Назвав їх колегами по роботі. Разом вони поїхали шукати, де відпочити. В якийсь момент опинилися на околиці міста. В руках колег по роботі з'явився пістолет, і всі почали вимагати в чоловіка гроші – $500. Готівки не було, тож розбійники залякали чоловіка та відпустили шукати гроші. Одесит одразу ж звернувся в поліцію. Ось що кажуть правоохоронці. На затримання зловмисників був зорієнтований особовий склад поліції та в подальшому за гарячими слідами вказані особи були затримані, які пересувались на автівки. Затриманих двоє – зовсім молоді чоловіки – 27 та 23 років. При цьому 23-річний вже мав проблеми з законом. Чоловіків звинувачують у вимаганні, викраденні людини та розбої. За сукупністю ці злочини можуть потягнути на солідний строк. Поки ж слідство триває. Як бачите, історії різні. Я щиро вірю, що всіх справді винних покарають і при цьому випадково не покарають ні в чому невинних людей.